На Львівщині водій спробував відкупитися від покарання. На автодорозі Жовква-Коваль його зупинили поліцейські. Зрозуміло, попросили документи. Глянули на кузов машини, а номер то не збігається. Кермувальник спочатку всіляко відрікався. Мовляв, про невідповідність навіть не здогадувався. Раніше проблем не було. Проте, як тільки правоохоронці сказали, що будуть викликати слідчих, він миттю почав зовсім іншу розмову. Давайте рішати так питання, бо... Як рішати? Якось рішити по-людськи, бо мені треба їхати, я так не заправку. Ну, по-людськи це як? Ну, сума питання, ціна питання, я так розумію. Недовго думаючи, чоловік став тицяти поліцейським купюру у 100 доларів. Та їхня реакція його розчарувала. Так не можна, розумієте, як ви робите? Ні, то я розумію, але я ж не думав, що я все настільки не можу бути серйозно. Все дуже, в даному випадку все серйозно. У вас не збігається номер кузова з базою, яка є в Міністерстві внутрішніх справ. Документи ваші, свідоцтво про реєстрацію, місце ознака підробки, так... Так діло не піде. Це є порушення Кримінального кодексу України. Тож слідчі на місці вже розбиралися із двома правопорушеннями – фантомом автівкою та спробою дати хабар.